Наша парафия называется парафия Святого Яна Евангелиста, и у нас там самые лучшие ксензы и сестры. Дети в школе обижаются, потому что я веру в Бога. Ты не переживай, Артем. Ты, главное, проси силу по Иисуса быть ему верным. И он тебе во время каждой мши святой будет эту силу давать. Чим для вас есть пан Бог? Пан Бог мой найлепший отец. А так само кланяемся. Але тільки на слово Єзу Христе. Дай нам сьогодні і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим. Это доты Божьей любови. Тому приймайте його С великой радостью. Самому бы разобраться, а тут детей надо учить. Ти відаєш серце моє, ти відаєш думки, з якими не просто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. По расписанию. Споведаюся Богу всемогутному. В эту тую ночь, коли был выдаден, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Alleluja.
Внимание. Давайте. Давайте заново начнем. Давайте. Все будут стоять. Ползай. Море волнуется 2. Море волнуется 3. Як справи? Чудово. Хвала Христу. Як ваші справи? Нормально. Не понял. Хвала Христу. Як ваші справи? Хвала Христу. Канал Янбай ТВ Плюс у студії. Скажіть, будь ласка, як вас зовуть? Зося. І Зося. Супер. Вельми приємно з вами познайомитися. Скажіть, будь ласка, у вас тут відбуваються кіноканікули, так? Да. І що, як подобається вам тут? Подобається. Вельми подобається, так? І ви завтра так само прийдете? Да. Супер, вельми класно. То класно було з вами познайомитися. Желаю вам доброго часу відпочинку. З Богом. Хвала Христу. Янбай ТВ Плюс у студії. Будь ласка, представтеся, як вас звуть? Артем і? Максим. І Максим. Ви на канікулах з Богом який день уже? Другий день. Так що вам сьогоднішнім дні найбільше сподобалося? Великая хуйня. А яка вона була? Кенгуру і футбол. Супер. А хто перемог у кенгуру? Яка команда? Зеленый. Зелених. Ну то жадаю вам доброго дня сьогодні і завтра. З Богом. Надо сосредоточиться. Хвала Христу. Хвала навеки. У студії Янбай ТВ Плюс. Тут відбуваються кіноканікули з Богом, наскільки я чув. Представтеся, будь ласка, як вас звуть? Я Илона, аниматор зеленых. Александр, аниматор красный. Ева, я аниматор. Я Полина, участница из команды зеленых. Поліна, скажи, будь ласка, що тобі сьогодні на сьогоднішній день найбільше сподобалося? Кенгуру. А хто перемог Єву у кенгуру? Ваша команда, так? А як ваша команда називається, Ілона? Команда Святого Патрика. А Саша? Команда Святого Филиппа. А які ще команди є у вас? Святого Петра. Святого Петра і Яна Евангелиста. Євангеліста. І такі кіноканікули вам подобаються? Да. Так. І у ролі аніматорів, і у ролі удільників? Да. Ну то супер. Ну то жадаю доброго дня і до завтра. До завтра. Пока. Хвала Христу. Вероніка, як вас зовуть? Вероника. Вау, яке совпадіння. Печеньки очень вкусные, особенно яблоки вот эти вот. Вот эти очень вкусные яблоки. Там раздают. Я решила взять на тарелочку. Ну то я пойду так само пошукаю з Богом. Ха-ха-ха-ха-ха, я пошутил. А ким у вас є тампон? Что такое тяжкий грех? «11 лет катехезы зря».
Придем всей парафией. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал.